18 лютого на базі ТОВ «Володарка Комбікорм» відбулось засідання Володарського районного оперативного штабу з питань безпеки громадян України та захисту найважливіших об'єктів інфраструктури під головуванням голови районної ради Петра Мусієнка. Перед початком засідання члени оперативного штабу мали можливість оглянути техніку мобільної групи оперативного реагування Володарського району. А саме мобільний пункт управління, спеціально аварійно рятувальні автомобілі, пожежний автомобіль, екскаватор, автомобіль швидкої допомоги, бульдозер, навантажувач, самоскиди та автобус. На основі обласного розпорядження в нас розроблене районне розпорядження, теж створено оперативний штаб. Це виставлена мобільна група чи група мобільного реагування, яка буде задіяна на випадок всяких надзвичайних ситуацій. І теж керівники всі знають про ці автомобілі, що виділяються для ліквідації надзвичайних ситуацій. На засіданні проведена роз'яснювальна робота щодо створення цього штабу, який створений для забезпечення координації дій відповідних служб з реалізації заходів, спрямованих на попередження та протидію можливим загрозам, державним інтересам, життю та здоров'ю громадян на території Володарського району. У ході наради розглядалися питання про посилення патрулювання вулиць населених пунктів Володарського району із залученням усіх наявних сил та засобів громадськості шляхом подвоєння кількості патрулів з метою забезпечення безпеки громадян, посилення охорони громадського порядку. Про забезпечення безпеки громадян і захист найважливіших об'єктів інфраструктури у районі. Вжиття дієвих заходів щодо попередження виникнення надзвичайних ситуацій, терористичних загроз та недопущення підвищення рівня злочинності. Йшлося на засіданні про визначення переліку об'єктів транспортної та критичної інфраструктури, а також місць масового перебування людей, які потребуватимуть першочергового захисту у разі ускладнення ситуації, у тому числі зумовленої терористичними загрозами. Під час засідання з питанням про перегляд та уточнення об'єктів Володарського району, які потребують першочергового захисту у разі ускладнення обстановки, виступив начальник районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області, заступник голови оперативного штабу Ігор Когут. Члени оперативного штабу обговорили заходи щодо посилення охорони об'єктів інфраструктури, стратегічного призначення та об'єктів життєдіяльності місцевого значення, забезпечивши необхідними ресурсами стратегічні об'єкти життєзабезпечення населення для їх безперебійного функціонування. Говорили про проведення роз'яснювальної роботи серед населення щодо необхідності посилення заходів безпеки, порядку дій на випадок виникнення терористичної загрози, виявлення підозрілих предметів, транспортних засобів та осіб, поведінка яких викликає підозру. Крім того, про створення мобільних груп для оперативного реагування з метою ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій, у тому числі техногенного характеру, забезпечивши їх необхідними засобами цивільного захисту. Начальник відділу цивільного захисту райдержадміністрації, заступник голови оперативного штабу Олег Шевчук повідомив про проведення комплексної технічної перевірки регіональної системи оповіщення та довів до членів штабу склад та обов'язки мобільної групи оперативного реагування з ліквідації надзвичайних ситуацій у Володарському районі. Начальник Володарського району відділу головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Київській області Василь Харченко вніс пропозицію про створення резервного запасу паливно-мастильних матеріалів. На засіданні також було прийнято рішення про встановлення відеоспостережень стратегічних об'єктів. Керівник апарату Володарської райдержадміністрації Ольга Кучер наголосила на необхідності активно посилити проведення роз'яснювальної роботи серед населення району, а особливо в освітніх закладах району, про першочергові дії в разі виникнення надзвичайних ситуацій, а також двічі на тиждень проводити навчання з долікарської медичної допомоги. Беручи до уваги виступи членів оперативного штабу, а також пропозиції та зауваження присутніх, штабом були прийняті відповідні рішення.